полноценным человеком. Вот. Хороший мальчик, а имел такую проблему, которая не позволяла нормально говорить и кушать. Наш выдающийся хирург это все устранил. Денису 4 роки. Тиждень тому хлопчика прооперували. В нього було незрощення піднебіння. Він буде говорити, у нього не буде ніяких проблем по нашій патології. Тому що ми зшили все, що необхідно, щоб функція відновилася. У будинку дитини 105 вихованців до 4 років, 30 з них з інвалідністю. Це діти з різними патологіями та народжені ВІЛ-інфікованими матерями. Всі кращі лікарі лікарні Мечникова сьогодні приїхали для того, щоб оказати допомогу дітям, домам, малютки. Вони тут найтяжчі, з народженими патологіями. І лікарі, педіатри багатьох спеціальностей дають консультації і по слуху, і по неврологічним проблемам, і по оперативним вмішательствам. Директорка будинку дитини каже, кандидати на батьківство не бажають всиновлювати дітей з вадами. Лікування дає малюкам шанс знайти сім'ю. Ми проводимо огляди, потім ми робимо для кожної дитини індивідуальний план розвитку. І згідно цього плану ще возимо дітей на консультування до лікарні, проводимо і лабораторні обстеження цієї лікарні, і оперативне лікування. Лікарі оглянули понад півсотні дітей, 11-тьох прооперують. 15 малюків, яких прооперували останнім часом, вже знайшли родини. Олександр Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».